Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 22 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В тимчасово окупованому Криму сьогодні знову лунають вибухи і знову горять склади з боєприпасами окупантів. А внаслідок цього кримський міст було перекрито для руху. А разом з тим президент Зеленський чітко вказує, що кримський міст має бути нейтралізований, тому що він є військовою логістикою ворога. А окупанти зі свого боку продовжують будувати укріплення на узбережжі Криму, напевно, боячись наступу. А в той же час в Білому домі запевняють, що Україна досі не задіяла для наступу основні сили оборони, а президент Зеленський запевняє, що наступ ЗСУ буде набирати оберти. США з цього приводу оголосили про новий пакет військової допомоги, який містить боєприпаси для реактивних систем залпового вогню та протиповітряної оборони. Також у Білому домі запевняють, що нині США та Україна ведуть предметні переговори щодо поставки ракет «Атакамс». Разом з тим, Кремль намагається посилити загрозу, яка надходить з боку Білорусі. Раніше диктатор накинувся на Польщу, звинувативши її в тому, що вона нібито прагне окупувати частину України та Білорусі. Польща ж у відповідь на переміщення вагнерівців до Білорусі посилює свої кордони. І тепер от диктатор Путін погрожує військовою відповіддю полякам. Але Німеччина вже відверто заявила, що вступиться за Польщу. В той же час у Пентагоні запевняють, що Росія все ж таки перекинула до Білорусі тактичну ядерну зброю. На фронті окупанти зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, але ЗСУ дають гідну відсіч. Ну, от у самій Росії посилюється розкол і невдоволення режимом Путіна, особливо після арешту терориста Гіркіна. Тож, докладніше про все далі з вами і поговоримо. Отже, вибухи на військових об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму продовжуються. Зокрема, сьогодні зранку російські окупанти екстрено перекрили рух через Кримський міст. Тим часом в Красногвардійському районі півострова лунали вибухи. І так званий окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що нібито відбулася спроба нальоту безпілотників. Ну і звісно ж, спочатку він запевняв, що нібито спрацювало ППО. Але в той же час окупанти чомусь просили не викладати в мережу фото та відео прильотів безпілотників. Пізніше окупанти все ж таки зізналися, що внаслідок атаки безпілотника на Красногвардійський район півострова сталася детонація на складі боєприпасів. Окупанти оголосили про евакуацію населення в радіусі 5 кілометрів від бази росіян. Окрім того, деякі з очевидців стверджують про атаку на нафтобазу та аеродром в районі населеного пункту Октябрьське. На додачу, очевидці розповідають ще й про пожежу на залізничній станції «Елеваторна» в тому ж селі Октябрьське. Через це рух залізницею там так само було зупинено. Але знаєте, що найдивніше, так це заяви того самого Аксьонова про те, що нібито внаслідок удару жодних руйнувань немає. Такі заяви воно робило з самого ранку, але ну, залишається відкритим питання щодо того, як взагалі в голові росіян вкладаються тези про те, що детонують боєприпаси, але руйнувань немає, в той же час чомусь необхідно евакуювати 5-кілометрову зону і глобально зупиняти рух залізничного транспорту. Але, знаєте, в цьому контексті куди важливіше обговорити деталі саме локацій цих вибухів. Видання Defense Express звертає увагу на те, що у результаті чергової атаки по військових об'єктах окупантів у районі селища Октябрьське вдалося вразити об'єкти в самому центрі півострова. Ба більше, мова йде про нафтобазу та аеродром, який колись був найбільшою авіабазою Чорноморського флоту СРСР. Ну і хоча сама нафтобаза не така вже й велика і не така вже й стратегічно важлива, втім ціль, зрештою, була обрана максимально вдало. Адже ця нафтобаза знаходиться впритул до залізничного шляху. Цей шлях іде до Джанкою, проходить через Октябрьське і в районі Гвардійського розділяється на лінії до Євпаторії та Сімферополя і Севастополя.
Тобто це місце є доволі важливою транспортною розв'язкою для руху окупантів. І поки пожежа не була ліквідована, то, вочевидь, і рух усіх абсолютно потягів був заблокований для більшої частини півострова. Щодо аеродрому, то хоча тут мова не йде про літаки, це також дуже і дуже важлива ціль. Справа в тому, що всередині 90-х років усі авіаційні підрозділи, які базувалися на цьому вказаному аеродромі, були розформовані, ну а саме литовище було закрите. Але саме перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну аеродром був знову перетворений на військовий об'єкт. Окупанти облаштували там польовий табір. Зокрема, супутникові знімки вказують на те, що на цьому литовищі розташована велика кількість військової автомобільної техніки та намети. Отже, ще одна база окупантів в Криму була знищена. І цю інформацію вже офіційно підтвердили у Генштабі Збройних сил України. Ну і тут загалом варто нагадати, що в тимчасово окупованому Криму останнім часом доволі часто лунають вибухи. Частина з них пов'язана з ударами українських військових по скупченню ворожих військ, техніки чи стратегічних об'єктів. Ну, наприклад, нещодавно у тимчасово окупованому селищі Роздольне вночі лунали вибухи. 19 липня в Кіровському районі на полігонах окупантів після прильоту, так само як сьогодні, відбувалася потужна детонація на складі боєприпасів. Ну і загалом нагадаю, що 17 липня надводні дрони атакували Кримський міст, з чого, зрештою, все і почалося. Ну і дуже схоже, що потужні вибухи на окупованому півострові Крим зараз будуть лише нарощуватися. Адже напередодні президент Зеленський заявив, що Кримський міст є ціллю українських захисників, отже він має бути нейтралізований, оскільки окупанти використовують його саме для війни. Це саме логістичний шлях, по якому окупанти перекидають і живу силу, і озброєння, і техніку, і боєприпаси. При цьому Зеленський заявив про те, що Кримський міст треба нейтралізувати якраз під час виступу на безпековому форумі в Аспені у Сполучених Штатах. Метою України є звільнення Криму від окупантів, оскільки це є суверенна територія нашої країни та невід'ємна частина нашого народу. При цьому Кримський міст – це не просто маленька логістична дорога, оскільки за допомогою нього російські війська отримують боєприпаси та мілітаризують весь півострів. Для нас це ворожий об'єкт, побудований поза законом, поза міжнародним правом і застосованими нормами. Тому це наша ціль і будь-яка ціль, яка несе війну, а не мир, має бути нейтралізована. Окрім того, Міноборони України напередодні попередило росіян, що всі кораблі, які слідуватимуть до російських чи тимчасово окупованих портів в Чорному морі, будуть розцінюватися силами оборони України як військова ціль, яка підлягає знищенню. Ну і з цього приводу є, знаєте, цікава деталь, тому що під час виступу на тому ж безпековому форумі в Аспені радник президента США з питань нацбезпеки Джейкоб Саліван заявив, що президент США Джо Байден і президент України Володимир Зеленський обговорюють постачання ракет «Атакамс». За його словами, остаточне рішення тепер виключно за Джо Байденом, отже Зеленський має переконати лише американського президента. Тому що, наприклад, Конгрес США вже давно вітає таке рішення. Президент Байден вирішуватиме, дамо ми врешті-решт «Атакамс» чи ні. Про це він говорив із президентом Зеленським. Вони продовжують цю розмову. Сполучені Штати готові йти на ризики в питанні постачання озброєння Україні. Однак після кожного оголошення про новий пакет допомоги Україні США враховують реакцію РФ. Наразі ж Сполучені Штати Америки вже найближчим часом планують оголосити про новий пакет військової підтримки для України на загальну суму до 400 мільйонів доларів. Цей пакет в основному складається з артилерії, ракет для систем протиповітряної оборони та наземної техніки, оскільки українські військові продовжують свій контрнаступ. Зокрема, мова йде про кілька бронетранспортерів «Страйкер», боєприпаси для зенітно-ракетних комплексів «Насамс» та «Петріот», боєприпаси для РСЗВ «Хаймерс», ну а також протитанкові засоби, включаючи ТОВ та «Джавелін».
В Білому домі додають, що українським військовим у ході контрнаступальних дій належить подолати об'ємні мінні загородження та ешелоновану оборону противника. При цьому ЗСУ все ще не залучили основну бойову міць для максимального впливу на поле бою. І от Джейкоб Саліван наголосив, що українські військові шукають вдалий момент для використання особливої бойової сили, коли вона матиме максимальний вплив на полі бою. І тут вже президент України Володимир Зеленський запевнив, що наступ ЗСУ зараз невпинно набиратиме обертів, адже для цього є вже певні передумови. В той же час на фронті нині точаться важкі бої, і за даними Вашингтонського інституту вивчення війни, на усіх ділянках фронту точаться важкі бої. ЗСУ контратакують під Бахмутом та на Запорізькому напрямку. На Луганщині та Харківщині окупанти продовжують спроби наступу в районі Куп'янська. Речник східного групування військ ЗСУ полковник Сергій Череватий заявляє, що російські війська намагаються захопити бойову ініціативу на Куп'янському напрямку, але нині безуспішно. Ну і також окупанти нині намагаються вести наступальні дії в районі Кремінної. Однак, як повідомили у Генштабі Збройних сил України, через великі втрати у росіян в Луганській області дуже низький рівень морально-психологічного стану. Відповідно, вони тепер хочуть залишити свої підрозділи та повернутися до Ерефії. В підрозділах мотострілецького полку окупантів, який бере участь в бойових діях в районі Першотравневого на Луганщині, російські військовослужбовці мають низький рівень морально-психологічного стану. Встановлено, що основними чинниками, які негативно на нього впливають, є великі втрати в живій силі під час ведення бойових дій, несвоєчасне забезпечення окупантів боєприпасами та невизначеність з термінами поповнення особового складу підрозділів, що зазнали бойових втрат. Збільшується кількість бажаючих залишити свої підрозділи та вибути з районів ведення бойових дій до Російської Федерації. В той же час Збройні Сили України продовжують контрнаступальні операції на північному та південному флангах навколо Бахмута. Аналітики Інституту вивчення війни наводять геолокаційні кадри, опубліковані 21 липня, що показують, що українські війська просунулися вздовж траси Бахмут-Слов'янськ на північний схід від Оріхово-Васильівки. Однак Генштаб ЗСУ повідомляє, що окупанти нині перекидають підкріплення на бахмутський напрямок, тож запеклі бої тривають. Також ЗСУ продовжують контрнаступальні дії вздовж адмінмежі між Запорізькою та Донецькою областями і досягли успіхів у цьому напрямку. Зокрема, українські війська просунулися ближче до Приютного. На заході Запорізької області ЗСУ досягли успіху на напрямках Новоданилівка-Вербове та Новоданилівка-Роботине, що в районі Оріхова. Разом з тим, в Білому домі запевняють, що бойовики ПВК Вагнера більше не воюють в Україні, вони повністю вийшли з нашої території. Натомість велика частина цих найманців була перекинута до Білорусі. І от на думку командувача Об'єднаних сил ЗСУ, генерал-лейтенанта Сергія Наєва, перекидання найманців Вагнера в Білорусь відбувається з метою психологічного тиску, в тому числі на українців. В той же час бойовики несуть пряму загрозу ще й Польщі. Зокрема, відомо, що так зване Міноборони Білорусі оголосило про проведення спільних навчань між білоруськими спецпризначенцями та бойовиками Вагнера ближче до кордону з Польщею. У відповідь влада Польщі оголосила про посилення кордону та перекидання додаткових військових частин на схід своєї країни, тобто ближче до білоруського кордону. Така от передислокація польських військ здалася раптом диктатору Путіну загрозою для Білорусі. І тепер диктатор погрожує Польщі, мовляв, будь-яка атака на Білорусь буде вважатися атакою на Росію, що є прямою загрозою, як ви розумієте, для однієї з країн НАТО. Тобто Путін вже відверто починає погрожувати самій Польщі. Ну і крім того, диктатор Путін знову ніс відверту маячню про те, що Польща нібито планує окупувати частину України і частину Білорусі.
Але у Польщі, відповідаючи на чергові так звані історичні претензії російського диктатора до сусідніх країн, заявили, що жалюгідний зануда з Кремля, це була цитата, знову бреше. Про це, зокрема, заявив уповноважений уряду Польщі з безпеки інформаційного простору Станіслав Жарин. Жалюгідний зануда з Кремля вкотре повторює брехню про Польщу, а також намагається фальсифікувати правду про війну проти України. Путін знов використовує історичний ревізіонізм для поширення хибних звинувачень проти Польщі. У своїй промові перед членами Ради безпеки Росії Путін повторив більшість злагодженої та відомої брехні про Польщу, але також використовував погрози та натякав, що Польща має бути вдячна Росії. Проводячи подальшу дезінформаційну діяльність проти Польщі, він припустив, що Республіка Польща планує напасти на Білорусь, що буде зустрінуто відповіддю Росії. Але далі Жарин підкреслив, що після так званого пригожинського заколоту імідж Путіна дуже ослаб, і він тепер виглядає не таким сильним і жорстким, як стверджувала його пропаганда. Мовляв, навіть для багатьох росіян, особливо військових, Путін став боягузом. А отже, саме тому Путін і вигадує нові пропагандистські атаки, щоб виглядати більш таким жорстким та сильним диктатором. За словами Жарина, польська влада розуміє, що інформаційна війна, яку використовує Росія, небезпечна, її, звісно, не можна недооцінювати, проте, цитую, дії кремлівської індустрії брехні часто також є способом приховати слабкості Росії. Ба більше, британська розвідка вважає, що затримання колишнього ватажка бойовиків Ігоря Гіркіна-Стрілкова може розлютити спільноту російських військових блогерів і деяких солдатів, які вважали Гіркіна таким собі російським патріотом. А отже, табу на відкриту критику путінського режиму значно послабилося, і, відповідно, закиди в бік Путіна будуть лише посилюватися. Однак, одним із елементів залякування з боку слабкого Путіна є розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі. Зокрема, як стверджує видання CNN, розвідка США не має сумнівів у заяві російського диктатора про те, що Росія нібито вже перевезла першу партію тактичної ядерної зброї до Білорусі. За даними Федерації американських вчених, Росія має близько 4477 розгорнутих і резервних ядерних боєголовок, у тому числі близько 1900 одиниць тактичної ядерної зброї. Незрозуміло, яку частину цього арсеналу Путін збирається перемістити, а офіційні особи США та Заходу публічно не підтвердили, що будь-яка зброя була передана Білорусі. Але високопоставлені чиновники розвідки сказали, що в аналітиків немає підстав сумніватись у твердженнях Путіна, а також немає підстав сумнівати, що вони досягли певного успіху у передачі зброї. Чиновники не стали розкривати, чому вони так вважають. Водночас у розвідці США не вірять в те, що Лукашенко матиме якийсь контроль над ядерним арсеналом, і, ймовірно, він повністю контролюватиметься виключно Росією. Також там вважають, що переміщення зброї до Білорусі змінить глобальний ядерний ландшафт або збільшить ризик ядерного інциденту. Тим не менш, переміщення ядерної зброї до Білорусі створює певні ризики як для України, так і для Польщі. Тим паче на тлі нових погроз диктатора Путіна на адресу Польщі. Однак, схоже, заяви Путіна дійсно не надто вже лякають наших партнерів. Зокрема, Німеччина зобов'язалася захищати Польщу в разі можливого нападу найманців ПВК Вагнера з території Білорусі. Про це, зокрема, відверто заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Ми всі разом завжди в найтіснішій координації, не тільки коли фізично зустрічаємося на рівні міністрів оборони, а й в інших випадках. Там, де нашим польським друзям потрібна підтримка, у найгіршому випадку вони її отримають. Я можу з упевненістю сказати, що два союзники по НАТО готові до нападу. Докладніше далі будемо говорити з військовим експертом, льотчиком-інструктором та полковником запасу української армії Роман Світан з нами на зв'язку. Пане Романе, радий вітати. Бажаю здоров'я.
Пане Романе, давайте почнемо з цієї маячні, яку наговорив диктатор Путін на адресу Польщі. В Польщі кажуть, що це така спроба інформаційним приводом якось підсилити імідж самого Путіна. Мовляв, він ослаб в очах навіть росіян, тому намагається вигадувати нові погрози. На вашу думку, з чим це пов'язано? Навіщо Путін взагалі це наговорив про Польщу? І чому каже, що нібито якщо Польща нападе на Білорусь, то він вважатиме це нападом на Росію? Ну, а чому Польща? Польща, якщо треба напасть на Росію, так вона нападе на Росію. Польський город Кролівець – це російський зараз Калінінград. Ну, це польський Кролівець. І тому Польща навіть нападати не буде на Росію. Вона буде повертати свої ісконно польські території. Там, звісно, багато на цю територію желаючих. Це і країни Балтії, і та ж Германія. Ну, реально, это одна из, по крайней мере, земель польских, Кролівець, Калининград. Потому Польша долго думать не будет, Путин договорится. И в конце концов, двинутся они не на Беларусь. Зачем им Беларусь? Беларусь – это государство европейское с проевропейским, генетическим, ментально европейским народом. А вот вернуть свои исконно польские земли они однозначно могут. Потому у Путина много еще впереди проблем и очень много таких вот именно связанных с исконно русскими, вернее, с исконно чьими-то землями. То есть и Китай может вспомнить о Северном море до Байкала, ну и Япония о Курилах и Сахалине. То есть если уже сильно вспоминать, так и мы можем что-то вспомнить. Нам, конечно, чужого не надо. Но тем не менее, ну, у Путина действительно большие проблемы сейчас с внутренним восприятием его как лидера нации российской. Хотя это непонятно, что это нация, народность или просто сбор каких-то государств. Они сами сейчас, особенно после того, как сломали правовое поле своей конституции, введя в него 5 областей чужого государства, они уже не знают, кто они сами. Там не поймешь, русский, россиянин или еще кто-то, или российский федералист. То есть такое плохое восприятие уже его самого как руководителя. Потому он пытается, опять же, а как может руководитель империи восстановить свое какое-то влияние? Нападением, хотя бы даже информационным нападением на чужое государство, на другое государство, типа расширять свою империю. Не более того. Но это ему это плохо закончится. Ну, может быть, хорошо для Кролівця. На вашу думку, це все ж таки виключно інформаційна така частина цієї гібридної війни, чи все ж таки дійсно тих вагнерівців, яких перекинули до Білорусі, можуть використати в певних провокаціях на адресу Польщі? Ну, дело в том, что, во-первых, что такое Вагнер? ОПГ Пригожина около там 5-7, ну пусть он наберет, они в конце концов могут расширяться за счет финансовой подушки, ну пусть даже 10 тысяч человек он наберет. Для чего? Для того, чтобы куда-то двинуться, в какую сторону? В Украину они не двинутся, потому что для того, чтобы двигаться в Украину против развернутых сил, средств вдоль границы с Белоруссией, им надо как минимум больше 100 тысяч человек, не меньше. Вот 100 тысяч человек болтается в районе Луганской области, они там по ширине фронта в 100 километров продвинуться не могут. Даже 100 тысяч человек, это сейчас нереально со стороны Беларуси откуда-то двигаться в Украину. Значит, это уже не Украина. Двинуться в страну НАТО, 10 тысяч человек в страну НАТО. Ну, то есть это, как ты кажешь, бред сивой кобылы. Нереально. С военной точки зрения нереально. Провокации какого уровня? Это любая провокация против страны НАТО, включается 5-я статья, и тут же Беларусь становится в течение одного дня, Беларусь становится европейским государством. Это ж легко и просто. То есть с такой точки зрения, допустим, подойти. Ну так это хорошая провокация. В этом смысле. Я думаю, ОПГ Пригожина сейчас будет накапливаться, а потом будет использоваться в Москве. Они сейчас расположены на тракте Смоленской дороги, так называемой.
Это Минск, Смоленск, Москва. Это та дорога, по которой в свое время в Москву заходил Наполеон. Она такой хороший тракт, по которому можно действительно в Москву зайти даже 10 тысячами. Вот 10, даже 5 тысяч, то есть две бригады, которые станут на тоже шоссе, на Смоленскую дорогу, они зайдут в Москву и там уже могут дочищать, выполнять какие-то задачи. Вплоть до того, что того же Лукашенко туда притащить в качестве президента, одного из президентов союзного государства. То есть я думаю, все-таки все действия, связанные с ОПГ Пригожина, они для внутреннего потребления, для дальнейшего внутреннего потребления, либо как мост для отправки в Африку, не более того. То есть для него уже каких-то третьих ролей уже не будет. Ну, тем более не против страны НАТО. Это нереально. Лукашенко ж дійсно свого часу мріяв стати таким собі президентом двох союзних республік. Тому, можливо, на старості років дочекається свого. Ну, тут не знаю, казати це позитивно чи негативно, така новина, але тим не менш, дійсно, він колись про це казав. А знаєте, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, от та історія з терористом Гіркіним, його затримання і те, що йому інкримінують екстремізм, а наскільки це зараз може ще більше підкосити диктатора Путіна, чи навпаки в інформаційному полі додати йому якихось балів, як такого жорсткого лідера, чи не спричинить це зараз певні там коливання в російському суспільстві? Ну, тільки серед блогерів, не більше того. От, смотрите, не було таких масштабних арестів. То есть это называется «выключили говорящую голову». Как можно выключить говорящую голову? Ее можно вот так предъявить какое-то обвинение, ну а дальше он, тем более, когда эта говорящая голова знает, что его выключают специально, ну то есть он сам выключает. Это один из лучших механизмов, как ее, эту говорящую голову, держать в поле зрения информационном, но для того, чтобы она не говорила. Или, может быть, вплоть до того, чтобы потом она перенастроила свою риторику. И это управляемый процесс. Я не удивлюсь, если сам Гиркин и есть инициатором этого процесса, или, по крайней мере, те люди, которые за ним стоят. То есть почему управляемый? Но один только Гиркин. Одного только Гиркина, по крайней мере, выключили. Рядом этот донецкий дурачок побегал, Губарев, был у нас такой в 2014 году, но он не совсем на разуму, там проблема с головой. Он там побегал, его так же само приняли, опять выключили, но о нем даже не знает. Вот один из показателей дальнейших действий – это палач, один из палачей изоляции Донецкой в 2014 году, Евич, есть такой, вот это как раз доктор Менгеле, он меня пытал в том числе и держал в сознании, пока меня резали. И вот он у них идеолог в этом их патриотическом, так сказать, клубе. И вот у него проблем нет. Он выполняет, наверное, задачу, но, по крайней мере, нет информации, что именно его задержали. А значит, задержали только самого Гиркина, говорящая голова, выключили. Хотя Евич, у него, по-моему, израильский паспорт, он мог и в Израиль убежать. Одни из палачей говорили, что он, если что, он уйдет в Израиль, а Израиль своих не выдает в этом смысле. Потому может и так. И так тоже выключают для того, чтобы дать человеку уйти. Но пока нет широкомасштабных задержаний по Стрелкову и по клубу этих патриотов. Пока это видно просто управляемый процесс, может быть, даже инициированный руководителями самого Гиркина, чтобы потом из него сделать что-то другое. Там узника совести. Ну, есть очень много механизмов, когда люди это знают, специально их закрывают для того, чтобы поднять ему какой-то рейтинг. Вот все более-менее персоны, которые пытаются забраться на трон, они, для них важно пройти через застенки для того, чтобы потом добавить себе веса борца с режимом. Это всех россиян касается, для них это такой стандартный подход. Пане Романе, знаєте, хочу з вами обговорити ще
почастішали зараз вибухи на території тимчасово окупованого Криму, особливо після 17 липня. І сьогодні знову вибухало в Криму, зокрема в селищі Октябрське. І зараз вже відомо, що мова йде про нафтобазу та аеродром, які колись були одною з найбільших авіабаз Чорноморського флоту, тоді ще СРСР. Але тут виникає питання, наскільки на сьогодні ці об'єкти дійсно важливі і наскільки важливо було їх знищувати зараз? Після того, як у нас з'явилися «Хаймерси», ракети М-31 з дальністю 78 кілометрів, ми винесли всі склади, всі командні пункти на глибину дивізійного рівня. І росіяни все перетягнули на армійський рівень, десь в районі 100-120 кілометрів. И полгода, где-то даже больше полугода, держались они на дальности вот 100 километров от линии фронта. Склады, системы управления, определенные мастерские. Но после того, как появились Storm Shadow, а сейчас и скалпы, мы начали работать и по дальности в 100-120 километров. Вот мы видели, как такие склады горят в том же Луганске, Мариуполе, Бердянске, Мелитополе. То есть эту дальность начали обрабатывать. После этого россияне оттянули склады на дальность за 200 километров. Это глубокий тыл. Вот в Крыму, в глубоком тылу, им пришлось переполнить склады. Переполнить — это значит на склад, который, допустим, с определенными обвалываниями, ячейками, который может выдержать даже прямое попадание, выносит одну ячейку, но все остальные остаются целыми, они их попереполняли, так как нельзя подтянуть ни к дивизионному уровню, ни к армейскому уровню. И вот в эти переполненные склады в Крыму начинают прилетать наши беспилотники. Естественно, даже беспилотник с боевой частью 75 килограмм, выбивая одну ячейку, попадая в одну всего лишь ячейку, но так как оно все переполненное, он поджигает весь склад. И то, что мы видим каждый день, детонируют по несколько часов, это как раз вот переполненные российские склады в Крыму, которые мы сейчас выносим. А значит, эти снаряды не попадут на головы нашим хлопцам, которые сейчас в Орехово, которые сейчас под Старомлыновкой уже туда подтягиваются вдоль Херсонского направления. То есть Крымская, Херсонская, Запорожская области в этом смысле уменьшат боевое напряжение на наших ребят. И это продолжается уже неделю. После того, как генерал Залужный, а недавно и президент Зеленский однозначно намекнули или конкретно указали Крым как одну из основных целей предстоящих наступательных действий, освобождение Крыма военным путем, удар по Крымскому мосту, причем неприкрытый, и дальше удары по военным объектам в Крыму, и уже обозначение того, что мы начали работать. То есть это сразу после ударов наше Министерство обороны обозначает выполнение боевой задачи. А это называется формирование будущего поля боя. Вот это такие формирующие операции, которые проводятся перед заходом на это поле в воинских частей где-то в течение полутора-двух месяцев. Поэтому, я думаю, начало ударов по военным объектам в Крыму как раз можно расценивать как подготовку к заходу в Крым где-то на конец лета, начало осени. Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що от після пошкодження Кримського мосту 17 липня ми почали, от після пошкодження логістики, зокрема, ми почали, як то кажуть, від дальньої точки ближче до лінії фронту знищувати всі ці склади з боєприпасами, аеродроми і так далі. І сьогодні ще й президент Зеленський каже, що, мовляв, Кримський міст загалом має бути нейтралізований, тому що він служить не миру, а війні, як висловився президент Зеленський. Тобто, все ж таки, Кримський міст буде знищено, наскільки я розумію, і далі ми вже будемо вичищати повністю сам півострів. Ну, а Кримський мост уничтожить, это надо заниматься очень долго, это надо освободить Кримський полуостров, подойти к Керчи и начать демонтировать Кримський мост, щоб його повністю уничтожити. Имеется в виду выведение из строя Кримського моста для того, щоб він не мог использоваться в качестве логистической цепочки поставки военной амуниции.
Разными путями это можно сделать. Это можно подрывать, допустим, посносить те же пролеты моста, которые они будут возиться с ними как минимум полгода, чтобы обратно поставить. Ну, надо просто добить. Можно выполнить удар по железнодорожной ветке, так как основной трафик идет все-таки по ЖД, а поймать, допустим, поезд с боеприпасами, с техникой военной или с топливом, еще лучше с топливом, довольно-таки несложно, если есть определенные средства контроля и визуального, или даже то не только визуального, радиотехнического контроля. То есть, по большому счету, вывести из строя мост – это одна из первоочередных задач. Мы уже начали ее, по крайней мере, делать. Ну а дальше, так вот, как вы говорите, все правильно, с дальней точки начинать зачищать ближе и ближе к линии фронта. Вот то, что мы сейчас продолжаем делать вооруженные силы Украины, довольно-таки успешно. То есть именно такой массированной атаки по Крыму, по военным объектам Крыму не было никогда за все 10 лет оккупации. Поэтому я почему и говорю, что, скорее всего, это уже формирующие атаки, формирование будущего поля боя. На тлі всіх цих подій у Криму напередодні радник президента США з питань нацбезпеки Джейкоб Саліван каже про те, що нібито Джо Байден та Володимир Зеленський все ще обговорюють питання надання Україні ракет «Атакамс». І каже, що тепер вирішення цього питання залежить виключно від Джо Байдена. Тобто за ним буде останнє слово, тому що Конгрес вже давно сказав, що треба передавати. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну, по-перше, чи є у вас ще сподівання, що ми ці атакамси отримаємо, і чи не стане таким спусковим гачком саме те, що відбувається зараз в Криму, для того, щоб Джо Байден нарешті вирішив передати ті атакамси? Нет, чуть другое. Спусковой крючок – это передача Су-35 России и Ирану. Так сложилось, долго служил, летал. У меня очень много, сотни летчиков по всему миру, и сослуживцев, и курсантов, которых я научил летать. И информация из первых уст, российские Су-35 ушли в Иран. Начали заходить, уже вторая эскадрилья заходит, а значит, все 50, ну, примерно полсотни бортов, в Иран зайдут. А это значит, Иран додавил Россию и забрал свои уже самолеты, так как он их проплатил в прошлом году. Мы минуснем, ну так сложилось, мы минуснем с нашего поля боя минус 50 Су-35-х. Это серьезная машина, и то, что их у нас не будет, это нам большой плюс в этом смысле будет. А вот именно эта передача, она снимет ту блокаду, передачу F-16 и атакамсов в том числе, скорее всего, которые висели на непередаче Су-35 Ирану. Раз эта передача состоялась, в ближайшее время, вернемся к этому, может быть, с вами чуть позже, в ближайшее время мы увидим и атакамсы, и F-16, которые в ускоренном порядке, в ускоренном темпе будут нам передаваться. Нечему уже мешать. Тобто, по суті, після передачі Росією Ірану цих літаків Су-35, оцей червоний прапорець не передавати Україні F-16 та атакамси, він знімається повністю. Так и есть, потому мы сейчас и слышим в эфире о том, что вроде как идут переговоры, но это уже решенный вопрос. Су-35 в Иране, а это значит нет этой красной черты, которая нам мешала получить и атакамсы, и F-16. Дальше делать технику. Наостанок хотів вас запитати з приводу от ваших прогнозів, що буде далі відбуватися в Чорному морі, тому що Росія, ну, свідомо вийшла з зернової угоди, зараз погрожує бити по цивільних кораблях. Міноборони України дзеркальну відповідь каже, що будь-які кораблі, які будуть заходити до російських чи окупованих портів, так само нами будуть вважатися військовими цілями, відповідно, ми їх можемо вражати. От на вашу думку, чи не розростається зараз ця війна на таку війну вже на морі? Нет, это дело в том, что это пикировка двух министерств обороны, которые в эфир заявляют определенные требования или предупреждения, от которых растет просто страхование, то есть сумма страховки Ллойдом кораблей. Потому если россияне нам подняли сумму страховки, ну и мы таким же заявлением им подняли сумму страховки, причем
к нам пока корабли не заходят, а к ним идут, и сейчас, ну, как всегда, плюсы уйдут в Ллойд Великобритании, то есть на эту площадку страховую. Но, тем не менее, наши партнеры получат очень большие деньги за поднятие страховых сумм после вот такого нашего зеркального заявления. Это пока связано чисто с финансами и экономические заявления. А то, что будет происходить в ближайшее время на Черном море, это мы увидим, скорее всего, уже применение тех средств поражения, которые в последнее время и наш «Укроборонпром» производил и хвастался. Есть ТЛК, так, ТЛКшки так называемые, это «Локи», это подводные беспилотники, аппараты беспилотные, которые могут ниже ватерлинии поражать корабли и в том числе подводные лодки. То есть, скорее всего, будет стоять задача уничтожения, дальнейшего уничтожения российского Черноморского флота. Плюс, если наши партнеры внемлят нашим мольбам по передаче БРК, это береговые ракетные комплексы, и передадут ракеты с большей дальностью, чем они нам передали. У нас гарпуны есть противокорабельные, но у них дальность 150 километров. А если передадут те же гарпуны ЕРКи с дальностью под 300 километров, а есть еще лучшие ракеты противокорабельные с дальностью до 1000 километров, то, я думаю, крейсер «Москва» подождет или начнет принимать своих подчиненных уже у себя, выстраивая рядом, так сказать, в определенный строй на дне Черного моря. Ну, посмотрим. Пока это пока заявление, но хотя видна возможность и практических действий. Ви знаєте, я з цього приводу чув вже такий жарт, що може відбутися воз'єднання родини крейсера «Москва» з своїми колегами. Пане Романе, дякую вам за цю змістовну розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. До свидання. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник запасу української армії Роман Світан. Друзі, зараз зробимо невелику перерву і вже після неї якраз докладніше обговоримо долю, подальшу долю зернової угоди, як загалом реагуватимуть на шантаж Росії, Китай та країни Африки, які насправді-то найбільше і є залежними від українського продовольства. Але про це поговоримо вже після перерви.